різних регіонах Північного Кавказу, тимчасово підконтрольних так званій Російській Федерації, вибухають заправки, знищуються силовики, здійснюються замахи на силовиків. Ну і звісно ж, все це відбувається на тлі того, що один великий місцевий князьок Кадиров оголошує кровну помсту іншому. І ну от реально двічі на день щось десь починає вибухати. Ми це вже спостерігаємо третю добу поспіль. Пане Андрію, наскільки все близьке, за вашою оцінкою, до реального збройного протистояння? По-перше, там, на Кавказі, а по-друге, ми розуміємо, що і один, і інший, і Керімов, і Кадиров – це все-таки башти Кремля. Так, є певна проблематика між певними лідерами, я б сказав, терористичних угрупувань, тому що важко їх назвати якимись лідерами політичними або владними структурами, оскільки, в принципі, що один, що інший, вони це є бандити, відверті бандити зі своїми арміями, і навіть лідер Дагестану, до речі, підтримав зараз Карімова, і вони планують, як мінімум, організувати якісь в майбутньому перемовини. Я не вірю в те, що це переросте в якийсь масовий збройний конфлікт. Тому що поки що в них немає таких можливостей і немає, як мінімум, дозволу зверху. Тому що я впевнений на 100%, що, як мінімум, вони мають отримати певні преференції від спецслужб ФСБ, або навіть від самого керівництва там служби президента, або від самого президента. Але поки що я так розумію, що в них немає на це часу, і вони починають гратися в ігри. Знаєте, коли діти між собою там граються, вони вирішили між собою побадатися. Хто сильніший, хто крутіший, в кого крутіший бізнес і в кого крутіше озброєння. Я смутно уявляю собі, в що це може перерости, тому що, знову ж таки, це, як я вже повторюся, це розбірки певних банд, розбірки певних терористів. Нам потрібно, в принципі, далеко не це. Нам потрібно, як мінімум, протистояння певного одної народності і іншої народності. Поки що ми цього не отримали. Я не знаю, можливо, це в майбутньому може перерости в якийсь міжетнічний конфлікт, тому що, наприклад, вважати, що там конфлікт двох там кавказців, що це є конфлікт двох народностей, ну, складно насправді. Якби це був конфлікт, знову ж таки, росіян і кавказців, це вже інше питання. І більш прихильніше, і більш подобається нам. Тому поки що я не хочу говорити якісь такі речі, що все, розпочалося, революція, завтра ми вже отримуємо звердження влади, і ми отримуємо якісь преференції на фронті, тому що прийде до влади якийсь більш демократичний керівник. Ну, я цього говорити не буду, тому що поки що до цього немає ніяких натяків навіть. Це поки що розбірки бандитів, головорізів, знаєте, як ти кажуть, кіт з хати, миші в пляс. Так само оце більше схоже, тому що верхівка починає слабнути, і відповідно певні впливи хочуть боротися за певні впливи. І вони, як мінімум, перш за все, бізнесові впливи, тому що ми розуміємо, що перерозподіл фінансових потоків, вони також мають мати значення потужне. І в цій ситуації якраз має місце саме така ситуація. Не буду говорити, що це якась там революційна така ситуація в них там назріває на даний час. Ну, але ж якщо публічно оголошено кровну помсту, я так розумію, він уже не має права, як каже Сіманьян, знову ж таки, уродженка Кавказу, як би їй не хотілося це приховати, що він не може дати задню, так? І він має якось із тим розбиратися. От ви стверджуєте, що має їх там Путін, судячи з усього, всадити за стіл, і один з одним вони там мають зробити мірі-мірі навсігда. Хто посоряться, зрозуміло. Для них це та окрема історія. Ну і при цьому хочеться зрозуміти, останнім часом Кадиров, він в принципі, от як окремий такий сегмент російської політики, чи він не, їхньою мовою, абарзел, дивіться, вони там якусь палестинську автономію останнім часом собі почали створювати. Це взагалі новина, яка, чесно кажучи, не дуже переварюється досі. Уже 2 тижні вони як зробили якусь палестинську автономію. Далі Кадиров, не далі, як
тиждень тому оголосив, значить, що він не згоден із міграційною політикою Російської Федерації і вступився чомусь навіть уже не за своїх значить, кадирівців і навіть не за мешканців тимчасово окупованої Ічкерії, як таких, а за якісь сусідні країни. Тобто, чи не починає він демонструвати якісь більші амбіції, ніж на це розраховував Кремль? Дивіться, ситуація насправді, як я вже сказав, вона в принципі проста. Кадиров, він в будь-якому випадку підкоряється певній вертикалі. Говорить про те, що він самостійна одиниця, яка хоче, яка може здійснити якісь певні революційні дії, це можна, але знову ж таки, варіантів в цьому не так багато. Ну, тобто, це не той самий Пригожин, який брав своїх людей, йшов на Москву. Це зовсім не той тип. Можу нагадати трішки історичні події, як це все відбувалося. Це маленька продажна, як би сказати, навіть щоб не образити, людина, ну від не людини теж його важко назвати, особина, яка в певний період свого керівництва свого батька вони продали весь свій чеченський народ, і вони, грубо кажучи, перейшли за гроші відверто, проливши від не знаю там сотні тисяч літрів крові, перейшли під керівництво Російської Федерації за гроші відверто. І тому, грубо кажучи, говорити про те, що він завтра там покине це все свої розжирівши лави, тому що говорити про те, що він дуже крутий такий авторитетний лідер, ні. Завтра замість нього може прийти в будь-який момент інший. І тому, скоріш за все, він буде боротися виключно за свою посаду. І в нього навколо таких самих коршунів дуже-дуже багато, які хочуть зайняти його місце. І навіть, до речі, там називали певні там прізвища, до речі, і того самого ж генерала Алахудінова, але багато-багато кого іншого. Тому питання цих розбірок, вона стоїть, на нижчому рівні, ніж говорить там зараз там, воно в майбутньому дійсно може перерости. У будь-якому випадку ця ситуація, вона на користь українському народу, тому що це початок певних міжетнічних конфліктів. Будь-яка конфронтація, будь-яка теорія конфліктності, вона призводить, рано чи пізно, якщо її не усмирити, вона призводить до більшого конфлікту. І це вже, знову ж таки, це вже може перерости не тільки між там кавказькими нам народами, а це може взагалі навіть об'єднати певні нам народності і перерости якісь конфлікти там набагато більшого масштабу. І якщо, наприклад, почнеться та сама там так звані з розбірок, почнеться якийсь певний конфлікт там більш масштабного військового протистояння міжнародності, тому що є ще ічкерійці, є і багато-багато інших народностей, які, в принципі, там дуже близько знаходяться. І потім прийдеться відсилати якісь певні війська для того, щоб це все усмирити. А знову ж таки, якщо інші народності зовсім з іншої частини частини країни там побачать це, і ми ж пам'ятаємо, як там досить таки недавно, знову ж таки, там де буряти і так далі, це все. Тому що також відбуваються певні конфліктні ситуації. Вони можуть побачити, ага, тобто там розлад, ми також можемо розпочати якісь свої дії. І помаленьку початися такі невеличкі бунти. Там. І усмирити цю ситуацію вже буде набагато складніше. Тому що народностей, ще раз кажу, в Російській Федерації дуже багато. А ще більша кількість, які просто елементарно навіть не знають російської мови, в принципі. Тому до них звертатися на їхній мові буде дуже-дуже складно. І показувати, що ми один народ, вже буде набагато складніше. Те, як вони часто апелюють до українців, до речі. От. Тому ця ситуація, вона, в принципі, є такою, що в майбутньому ми можемо отримати багато-багато користі з неї. Зараз поки що це такі бандитські розбірки, які лише набирають оберти. Але повторюсь, це в майбутньому це на користь Україні. Однозначно, пане Андрію, і при цьому відбуваються і інші процеси, які, на жаль, поки що не свідчать про позитивну динаміку, але, з іншого боку, можуть прискорити розв'язку в цій війні. Тут КНДР, схоже, рухається в бік Третьої світової і дуже сильно, мені здається, підштовхує наших західних партнерів до того, щоб вони прокинулися, що найменше кілька тисяч солдатів із Північної Кореї просто зараз проводять підготовку. Проходять підготовку
в Росії. Частина з них перебувають навіть на тимчасово окупованих територіях, і там не готуються, не стільки готуються, скільки стежать за перебігом дій на полі бою. Кілька з них, шестеро, було знищено на початку жовтня, ну а до кінця року загалом оці от кілька тисяч солдатів, а також офіцерів із Північної Кореї можуть бути перекинуті на лінію фронту в безпосередню Україну. Про це пише The Washington Post із посиланням на представників української військової розвідки. Якщо все це дійсно станеться, пане Андрію, за вашою оцінкою, до яких політичних наслідків, я маю на увазі, на міжнародній арені все це призведе? Що це, як не Третя світова? Третя світова вже триває. Я це повторював неодноразово, і можу навести безліч фактів про те, що дійсно навіть не в холодній фазі, а в гарячій фазі третя світова вже триває. Тому не потрібно переводити це в якісь там масштабні події. Декілька тисяч північно-корейських військ – це взагалі ніщо. По великому рахунку. З моєї точки зору, це виключно навчання, виключно здобування досвіду. Тобто я впевнений на 100%, що це не будуть там штурмові отряди, там, як це було раніше, там тих зеків, як зараз відбувається дуже часто, які просто елементарно списуються за один день дуже швидко. Тому це будуть реально якісь досвідки фахові офіцери, які будуть переймати досвід керівництва, будуть переймати досвід використання там БПЛА, використання там дронів, всього-всього іншого, і як, знову ж таки, застосовувати саме на полі бою ті чи інші тактичні засоби для того, щоб в майбутньому розпочати ті чи інші бойові дії. Тобто перенести, записати, занотувати і перенести цей бойовий досвід для своїх там однопартійців, цих співвітчизників. Тому поки що я не бачу якихось там критичних дій з цієї точки зору. Якщо взяти до уваги кількість військ, які знаходяться в Північній Кореї, ну це взагалі ніщо насправді. Би вони відправили там, не знаю, 100 тисяч, оце питання тоді вже виникає дійсно підключення в повномасштабній мірі військ Північної Кореї і, знову ж таки, з дозволу Китаю. І тому ми могли б вже апелювати до наших партнерів, в першу чергу до Сполучених Штатів Америки, що ще одна країна повномасштабно вступила в війну, і ми маємо отримати максимальну підтримку, не таку, як ми зараз отримуємо, а максимальну підтримку для того, щоб знищити всіх цих агресорів. І ми, грубо кажучи, вже б'ємося не проти одної великої країни, а навіть проти двох країн. Тому поки що це лише, знову ж таки, як мінімум стаття, як мінімум це слова, і це не такої максимальної загрози. Але це все дійсно, знову ж таки, в майбутньому це може перерости для Сполучених Штатів Америки, в першу чергу, конфліктна ситуація, тому що вони ж збираються весь цей досвід перенести саме на азіатський регіон. Це і Південна Корея, це і Тайвань, і знову ж таки, ми розуміємо, що потім ми отримуємо величезну проблематику від того, що Китай може перенести цей весь фронт і увагу Сполучених Штатів Америки на саме цей регіон, і в нас тут буде вже набагато більш проблематичніше з фінансуванням, з озброєнням і всім іншим. Ну, я думаю, Сполучені Штати мають бути зацікавлені в якнайшвидшому завершенні війни тут в Україні, ну і в Росії також вона відбувається. Але при цьому бачимо зараз певну пробуксовку, навіть із тим, щоб зустрітися, за вашою оцінкою, коли ж нарешті має відбутися перенесений чи переношуваний просто зараз оцей виношуваний саміт на рівні лідерів у Рамштайні? Враховуючи всі аспекти, враховуючи політичну ситуацію в Сполучених Штатах Америки, враховуючи падаючі рейтинги Камали Харріс, я можу сказати, що, скоріш за все, це все буде вже після 5 листопада. Тому що поки що, на жаль, є величезні проблематики в передвиборчій кампанії Камали Харріс. І наростаючі відсотки Дональда Трампа саме в невизначених регіонах, а там він вже перемагає приблизно 50-36%, тобто серед тих, хто взагалі не визначився, я маю на увазі. Тому що взагалом там приблизно відсотки рівні. І користуватися цим моментом, якщо
Джордж Байден поїде в Європу, Дональд Трамп може скористуватися дуже-дуже швидко і отримати як мінімум ще декілька відсотків, декілька голосів тих самих виборців. І ми можемо отримати як мінімум вже програшну ситуацію на політичному фронті. Ну, не ми отримати, маю на увазі, демократи можуть отримати програшну ситуацію. Тому поки що ніхто не ризикує це робити, тому що зараз, кажу, будь-яка ситуація, будь-який крок вправо чи вліво може зіграти в мінус ті чи іншій політичній силі. І вони зараз утримуються від цього. Тим більше ми ж прекрасно розуміємо, що саме ситуація з тими стихійними явищами, вона була лише використана для того, щоб залишитися, для того, щоб підтримати і максимально зіграти політично на внутрішній арені. Але чи вдасться їм це? Ну, ми побачимо з часом. Ну, поки що, ще раз кажу, в них дуже складна ситуація, саме в демократії. Ну, от, щонайменше 3 тижні в такому разі залишатиметься Україні чекати. В мене враження, що все-таки з дипломатичної точки зору все, що змогли встигнути зробити для підготовки цього Рамштайну, мабуть, зробили. Я маю на увазі і поїздки до Сполучених Штатів, і представлення плану перемоги нашим європейським союзникам і партнерам. Ну і, власне, тепер будемо обговорювати з нашими глядачами і глядачками, що ми найближчим часом можемо зробити для того, щоб перемога настала якнайшвидше. А вам будемо дякувати, пане Андрію, за те, що ви долучилися. Дякую за запрошення. Андрій Городницький, доктор філософії та політичний експерт, був з нами на зв'язку. Хочу почати все ж таки спочатку із атаки по нафтобазі у Ровеньках на Луганщині. Треба сказати, що цей об'єкт уже там не перший раз атакується, очевидно, силами оборони України. Наскільки це там важливо для російської логістики? Все важливо, тому що всі об'єкти, які ворог використовує, а нафтобаза – це все ж таки стаціонарний об'єкт, розумієте, його не можна перемістити десь в інше місце і розмістити одразу там. Звичайно, її можна збудувати від початку, але вона існує як стаціонарний об'єкт, і на відміну від складу з боєприпасами, які можна переміщувати, що росіяни зараз роблять там, приховувати, намагатися, скажімо, децентралізувати її, розосередити розташування власних складів, сили засобів, то з нафтобазою так не буде. Тому, звичайно, що цей об'єкт, який забезпечує паливом і дає можливості зараз російській техніці, якраз саме зараз, коли Росія інтенсифікувала застосування бронетехніки на Куп'янсько-Лиманському напрямку і не тільки, можливо, планує і на інших, якраз зараз бити по нафтобазах дуже важливо, тому що це збігається із тим, щоб не дати ворогові можливості розвернутися і розвернути свої бойові порядки доволі швидко і серйозно. Крім того, треба розуміти, що в тому числі все використовує нафтопродукти, навіть піхота російська, яка використовує там багі, гольфкари або мотоцикли, вони теж залежні від нафтопродуктів. І з точки зору зупинки наступальних дій, їхнього призупинення, створення проблем і з метою, аби виграти час, дорогоцінний іноді, щоб створити і ускладнити проблеми для ворога, то ураження таких об'єктів, воно, звичайно, відіграє надзвичайно важливу роль. Загалом, як мені видається, зараз ми будемо бачити ще одну сторінку українських ударів по об'єктах ворога, які будуть стосуватися не тільки безпосередньо території Росії, а й окупованих територій, де ворог діє, і звідки вони здійснюють свої піхотні штурми. Тобто з метою, аби зупиняти їхню наступальну активність, удари будуть завдаватися більш інтенсивніше. Не тільки по нафтобазах, те, що ми бачимо, а й по інших місцях концентрації, дислокації російських підрозділів, їхніх навчальних центрів, які є в тому числі на окупованих територіях, вглиб окупованих територіях на Сході. Тому я думаю, що виходячи із тенденцій, які складаються, Україна готується до збільшення завдання ударів саме по об'єктах на окупованих територіях. На ваш погляд, про Росію це пов'язано, я перепрошую, з чим це пов'язано, коли ми говоримо, ви кажете про таку нову сторінку в атаках по окупованій території, раніше у нас не було можливості цього робити? Я думаю, що вона була, і ми атакували. Просто, що зараз у нас з'явилося більше дійсно спроможностей і засобів, і можливостей для того, аби такі атаки проводити.
Ну, тому що зараз у нас фактично більше засобів ураження, у нас більше дронів, у нас є ракети, у нас є можливості. Крім того, у нас є можливості перевантажувати російську ППО і досягати цілей більш ефективніше. І зараз разом з тим, скажімо, ну, знаєте, зараз дуже важливо бити по живій силі. Раніше у нас удари наносилися і завдавалися дронами, в тому числі по артилерії, не тільки, навіть хаймерси били по артилерії, коли нам не вистачало ствольної артилерії і снарядів. То зараз дуже важливо якраз завдавати ударів по місцях концентрації живої сили. І коли у нас з'явилися додаткові потужності, можливості, більш потужні дрони, тому що треба розуміти, що одна справа, коли дрони завдають ударів там по кількох солдатах там ворога і так далі, це одна справа. А для того, щоб вражати місця концентрації від 30, 40, 50, 100 значить, особового складу людей, потрібно більше. І я думаю, що зараз це абсолютно виправдано, коли у нас, скажімо так, дещо відбудеться перехід від того, щоб бити не тільки по території Росії, а й по окупованих територіях. Тому що це пов'язано ще й з тим, що ворог багато чого сконцентрував, готуючись до піхотних штурмів. Тому це я маю на увазі нова сторінка в якому сенсі? В сенсі того, що ударів буде більше і вони будуть ще ефективніше, ніж порівняно раніше. Хотів би розпочати з приємної, дуже попередньої, але судячи з усього, схожої на правду авіаційної новини про те, що в небі Дєта над Білгородщиною було збито цілий Су-34, і росіяни з таким істеричним запалом скаржаться на те, що НАТО дало Україні можливість застосовувати F-16 по території Росії. Збили начебто аж в 50 кілометрах від лінії фронту. Наскільки, за вашою оцінкою, варто довіряти цим крикам росіян? І, зокрема, в тій частині, де вони говорять, що все це стане тенденцією, а не просто окремим випадком? Ну, так чи інакше, багато джерел говорять про те, що це відбулося. Тобто, скажімо, зник, я не знаю, по яким поки ще причинам розбираються Су-34 з екіпажем, з боєкомплектом і так далі. З цього приводу там трагедія, відповідні інформаційні вороги наші влаштовують. Але питання у тому, яким же засобом це відбулося і до чого це дійсно призведе. Ми пам'ятаємо, у нас були періоди, коли за тиждень збивали чуть ли не щодня. Говорили про те, що був застосований зенітно-ракетний комплекс. Ну, це, скоріше, дальні дії, які у нас є. У нас якби є С-200 старий, радянський, яким знищували А-50. А більше того, все ж з'явилися патріоти, не так багато, і сам ті, які можуть бити до 150 кілометрів. Але питання у тому, що якщо їх застосовувати і знаходяться близько до кордонів, то може бути такі випадки, які от останні декілька днів обговорювалися, коли там не рядом, а біля Дніпра була вражена якась частка від зенітно-ракетного комплексу «Петріот» українського. Якби це було вразили, можливо, пускові установки з ракетами, а так чи інакше, як вогнева одиниця, а це означає радіаційну станцію, пункт управління і декілька пускових з ракетами, все ж вдалося зберегти, і вони працювали чуть ли там не далі. Тому версії можуть бути чи винищувачі з ракетами, більшої дальності, ніж ті, які нам надавали спочатку, це до 110 кілометрів на F-16, якщо про них розмова, чи зенітно-ракетний комплекс, при Петріот, дивлячись по якій висоті, скажімо, на середніх великих висотах може радіус дії до 150 кілометрів. Я думаю, з часом ця ситуація проясниться,
і хай вони там трагічно співають, а нам робити своє. І головне, що важен результат, який ми маємо на зараз, ну і таку перспективу на подальше. Пане Ігорю, от безвідносно Петріот, F-16, загалом, можливо, у вас є, ну скажімо, вже на досвіді таке відчуття таких випадків найближчим часом може почастішати? Все до того йде, чи іще не факт? Ну, я думаю, причасно, як би говорити, що прямо це буде перетворюватися в систему, але це, мабуть, гарний початок. А початок, як ми знаємо, 80% успіху, як є таке прислів'я, у військових теж. Зрозумів. В такому разі, ще одну підтему щодо F-16 теж хочу зачепити. Дуже палкі дискусії у Сполучених Штатах зараз щодо того, давати чи не давати Україні крилаті ракети JASSM, які будуть, які можуть запускатися з F-16 і виконувати приблизно ті ж функції, що і Storm Shadow, які запускаються з Су-24-МОК, але набагато краще, судячи з усього. За вашою оцінкою, чи близькі Сполучені Штати дійсно до передачі? І якщо так, то наскільки це може вплинути на хід подій на полі бою? Ну, відомо з відкритих джерел, що в пакет допомоги від американців на 375 мільйонів доларів, якби первинно було, що зайшли ці ракети. Це дуже було важливо для нас, тому що місяцями там президент Сполучених Штатів думав про це. От, а в той час, коли нам треба бити по таким стратегічним цілям, як виявилося і підтверджується за останній час, це все, що пов'язано з паломастильними матеріалами, там, де заводи виробництва, підприємства зброї різної, скажімо, в тому числі тих же керованих авіаційних бомб чи комплектів до них і так далі. От, і аеродромов, аеродром – це інфраструктура, на якому є і склади з боєприпасами, і склади з паломастильними матеріалами, ну і взлітко-посадкова смуга, чи там споруди, де зберігаються літальні апарати, опять-таки, в тому числі і носії керованих авіаційних бомб. Тому це важливо було, але після цього американці якби додумались до історії, пов'язаної, можливо, це робиться з інформаційним прикриттям, щоб відкрити офіційно, вони не доводили прийняти таке рішення. Але сказали відносно того, що нам особливо поки ще не потрібно, як і далекобійна зброя, тому що росіяни вже передислокували свої літаки за 300 кілометрів більше, більшість до 90%, і тому значить, тут ми можемо працювати тими засобами, які є, а надавати такого роду зброю, як JASSM, так і так звану далекобійну, заборону знімати такі, як Storm Shadow, наприклад, то недоцільно, і от якби такі протиріччя в цьому. Ну, французи Паскаль помовчат, у них не чомусь керуються, в чомусь ні, по натовським вимогам, але президент сам приймає рішення, ми знаємо по авіаційному, по міражам, наприклад, де і тут по скальпам заяв спочатку обговорювалось питання скальп спільно з Storm Shadow, а зараз обговорюють тільки Storm Shadow. Про Францію мовчать, ну, я думаю, це з таких позицій. Так чи інакше, ну, от, на жаль, ми подивимося, що ж цього, якби відбулося, тому що пакет уже реалізується цей на 375 мільйонів, і по діям просто буде ясно, відбувається це чи ні, і, можливо, просто питання у інформаційній подачі, офіційній, з боку американців, ну, тут іще куди б не йшло. От. А якщо по суті, то і так, значить, з цієї паузи і по поточний час допомога якби нерішуча, обіцяна таку, як про це говорив президент,
І ми бачимо, які ми наслідки маємо на фронті. На жаль, в тому числі і за серйозних недопоставок озброєння і техніки боєприпасів. Ну і до сухопутної, власне, складової. От Washington Post із посиланням на власні джерела пише, що аж кілька тисяч солдат зараз проходять підготовку, військову підготовку на території Росії, але частина з них, в тому числі, і тренуються на тимчасово окупованих територіях, ну, вони, принаймні, спостерігають за ходом подій на полі бою. Причому кілька з них, а саме 6 офіцерів з КНДР, вже доспостерігались під тимчасово окупованим Донецьком. Знищено їх було під час ракетного удару 4 жовтня, писав «Київпост». Поки що ніхто з КНДРівців не був помічений у бойових діях. Ну, але ж це, якщо станеться, дійсно буде не просто ескалацією, а фактично оголошенням Третьої світової війни. Як ти не крути і не підходь. Ну, навіщо це Путіну? Хіба він в такій жахливій ситуації, що не впорається без КНДРівських солдат? І, ну, якщо дійсно от все це почнеться, яких наслідків очікувати? Ну, тут якби декілька напрямів цієї допомозі. Відносно того, що фахівці, скоріше всього, це точно відбувається, ну, у зв'язку з загибелью якби цих офіцерів північнокорейських. І потім є велика необхідність у них там вирішити питання, тому що боєприпаси, які поставляються, це і артилерійські снаряди, і, ну, в досить широкому спектрі, але в основному 152-122 калібр. Значить, вони застарілі і працюють не так, як повинно бути. І є претензії серйозні до Північної Кореї з цього приводу. А також ми знаємо, як вже точно, на жаль, перевірено на об'єктах в Україні, як працюють їх ракети КН-23. Не точно, це аналог іскандерів, а аналог поганий з гіршими характеристиками. З одного боку, це добре, а з іншого боку, із-за цього, значить, є враження цими ракетами і руйнувань відповідних, де гинуть наші цивільні. Тому цей аспект і цей напрям, я думаю, відбувається. А крім того, по різним джерелам і за кордоном відбувається, ну, зрозуміло, що Південна Корея, Японія ведуть розвідроботу дуже потужно по Північній Кореї. І говориться про те, що вже тисячі, на жаль, військовослужбовців, солдат, в тому числі, ну, в першу чергу, бо їх більше, ніж офіцерського складу, готуються на російські полігони. Це ще потребує підтвердження, но велика вірогідність того, що це відбувається. Це, знаєте, солдат, як боєприпасів, багато на війні не буває. І тому, безумовно, Путін, от є там, крім того, інформація по великим втратам, там, перебіжчик чи агент, відкриті вже дали наші джерела, значить, інформацію, що великі втрати, наприклад, на Покровському напрямку. Ну, це так чи інакше, ну, і Вугледар був, вони великі втрати, але захопили, на жаль. Зараз активізували наступальний акцент, скажімо, на Курахова. І таким чином там із півдня, із півночі підбираються безпосередньо, до, на мій погляд, основної в цьому районі цілі, це як Покровський. Тому, безумовно, потрібні їм військовослужбовці. Для Кім Чен Іна, я думаю, що це не питання, країна авторитарна, і там люди якби в стані голоду живуть. Ну, може, там в армії краще трішечки годують для того, щоб могли воювати, але я думаю, для тих, хто зайде в Російську Федерацію, там, сказати, можливо, багато в чому буде краще, ніж у них в країні. Але для нас, безумовно, це оцінка як зростання потенціалу військового на Російській Федерації. І це потребує оцінки. І, безумовно, будь-хто, а там багато кого вони, скажімо, задіють, і з країн Африки, і Латинської Америки, взагалі по світу, Азії, залучають шляхом обману, підкупу, будь-які, значить, методи використовуються для того, щоб збільшувати кількість. Причому такого роду слабко підготовлені військові, я не знаю, наскільки це відноситься до цих солдат,
Але ж заводяться в бойових діях в першу чергу найбільші втрати по ним, а потім так звані елітні підрозділи на підставі дії і вогневого враження такого, таких груп із таких військових російських, вони вже орієнтуються і більш ефективно діють. Така от цинічне використання такого роду військовослужбовців. Так що, безумовно, це Російській Федерації з їх підходами необхідно. І треба враховувати, що якщо це збільшує їх потенціал, то потребує знищення будь-кого і безпосередньо громадян Російської Федерації, військових і іноземних держав теж. Однозначно, і вимагає підключення набагато більш жорсткого з боку наших партнерів. Ну, про це вже будемо говорити в наступних ефірах. Пане Ігорю, дякую вам, що долучилися і відкрили очі на ті речі, які не є очевидними для цивільних. Дякую вам за спільну роботу. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант і засновник фонду «Закриймо небо України», був на зв'язку із 24-м.